Всім привіт! Мене звати Олеся і я рада вас вітати на моєму каналі В'язодзен. І це відео буде про іграшковий бум весна. Організатором цього спільного проєкту є Оксана Недошитко. Це вже не перший сезон. Я в цьому спільному проєкті беру участь вдруге. Минулого разу взимку мені настільки сподобалося, що я до цих пір продовжую в'язати іграшки. От як ми почали в середині січня, і, в принципі, я так і не зупинилася. Тому я вже ніяк не могла пропустити іграшковий бум весна. І за умовами цього спільника ми можемо або починати в'язати нові іграшки, або можна завершувати іграшки, які починали в'язати раніше. І признаюсь вам чесно, в мене є дві іграшки, в яких залишається доробити, роботи максимум на ці дві іграшки до години. Але в мене ніяк не доходило руки сісти це зробити. І думаю, що саме іграшковий бум – це мені такий поштовх для того, щоб їх закінчити. Тому давайте я вам покажу свій план на завтра, тому що сьогодні в мене неділя 14 квітня, і я хочу показати, з чим я планую починати завтра зранку, бо зранку можливості записати відео я не буду мати. Тому я хочу спочатку доробити ось таку от видру. Я її починала в'язати в шаленому тижні стартів в квітні місяці. Тут я ставлю вам посилання, постараюсь ставити на це відео, якщо ви ще не бачили. В'яжу я цю видрочку в марафоні в інстаграмі, і посилання на майстра цієї іграшки я вам залишу в описі. Мені залишається буквально вишити її носик, вишити білки очей, бровки, і я ще хотіла зробити утяжечку мордочки, і щічки. І все. Тут дооформити іграшку, але в мене не було на це часу. Так, мені соромно, але таке життя. І ще одна іграшка, яку я також в'язала в марафоні, але це вже інший марафон, це великодній міні-марафон. Якщо я не помиляюся, в мене вже все відв'язано. Я навіть почала прошивати грудку, вона в мене наполовину вже прошита. Потрібно допрошивати грудку, пришити крила і дзьобик. І в мене буде готова ластівка. Посилання на автора цього майстер-класу я також залишу в описі під відео. Тому завтра, в першу чергу, я хочу зайнятися дооформленням цих іграшок. І також в цьому великодньому міні-марафоні я починала в'язати курчатко. І в мене відв'язаний лише перший етап цього курчатка. Це крила верхні, нижні. Тож їх мало бути два, десь одну зараз буду шукати далі. І дзьобик. І завтра, окрім завершення цих іграшок, я хочу дов'язати і оце курчатко. Тому такий в мене план на завтра. А що я буду в'язати в вівторок, я ще не вирішила. В мене ще є дві незавершені іграшки з мого найпершого марафону, який я починала в цьому році. Він починався, по-моєму, разом з іграшковим бумом зима. В мене не завершена ще одна лялечка і мишенятко з джинсу. Тому я побачу, я буду або завершувати їх, або почну щось нове. Тому підключусь до вас у вівторок, або ж завтра ввечері, якщо я вже складу план, і розкажу. А ви не переключайтесь і побачимось! Всім привіт! В мене понеділок 15 квітня, і я на сьогодні запланувала ще один старт. Я беру участь в марафоні в інстаграмі Pattern Ami, і нам ще вчора вночі виклали ще одну іграшку, і це буде цеплятко за майстер-класом Happy Room Toys. І я хочу його сьогодні почати в'язати. Там в першому етапі йде вив'язування і оформлення голівки. Не впевнена, що я сьогодні все зроблю, тому для того, щоб в мене був про запас ще завтрашній день, тому що здати його потрібно завтра до 10-ї вечора, я вирішила розпочати таки сьогодні. Використовувати я буду пряжу Himalaya Dolphin Baby, це основний колір. Колір в мене 80302.
І для дзьобика та нижніх лапок я буду використовувати преміум Yarn Baby Love. Такий помаранчевий, і це в мене колір 368. В'язати. Зазвичай плюшову пряжу я в'яжу гачком 3,5, але зараз мені хочеться пов'язати четвіркою. У мене є ось такий гачок від Pony 4 мм. Далі також я буду використовувати, звичайно ж, наповнювач і оченятка на безпечному кріпленні за майстер-класом, якщо я не помиляюсь, там має бути 16 мм. В мене такі є, тому я побігла в'язати. А до вас підключусь, мабуть, вже сьогодні ввечері, я кладу донечку спати і розкажу вам свій план на завтра. Що ж, в мене вже майже 16 січня, буквально декілька хвилин і буде вже північ, тому хочу вам розказати, що ж я планую брати з собою в роботу на завтра. Я вже робила сьогодні підключення і показувала, що хочу стартанути іграшку з марафону в інстаграмі, і я так стартанула, що вже відв'язала перший етап. В першому етапі була тільки голівка і оформлення, я її зробила, сфотографувала, але в інстаграм ще поки що не заливала. Думаю, не буду лякати людей таким пізнім постом. Тому викладу вже завтра зранку. Сподіваюсь, що мені досить оперативно скинуть посилання на другий етап, і я завтра хочу працювати також над цим цеплятком. І окрім нього, я все-таки вирішила, що мені потрібно взяти себе в руки і закінчити свої іграшки, які в мене вже майже 3 місяці в роботі. Тому на завтра я планую працювати з мишенятком. Нагадаю, що в мене готова мишенятка голова, в мене готові 2 ручки, готовий вже хвостик. Я відв'язала одну ніжку, далі вже мають ніжки об'єднуватися і вив'язувати тільце, і почала ось вив'язувати другу ніжку. Я відв'язала лише саму стопу, основу, і один рядочок після цього. Тому завтра я хочу активно попрацювати з мишкою. Цю мишку я починала в'язати в дуже важливому марафоні, другий сезон. Посилання на автора цього майстер-класу я обов'язково залишу в описі під цим відео, так само, як і посилання на майстер-клас цього цеплятки. Можливо, я буду починати ще щось в'язати. Якщо все-таки я надумаю, що завтра щось стартувати, то я постараюся зробити підключення і вам показати. Тому побачимось! У мене сьогодні вже четвер, 18 квітня, і в мене продовження рубрики «Їстівне». Я підготувала пряжу Yarnart Jeans. Коричневий – це колір 40-й, бежевий колір 0,5. Буду використовувати гачок 2 мм. І в мене в планах пов'язати декілька грибочків. Мабуть, це будуть, це будуть шампіньйончики. Хочу зв'язати, можливо, декілька королівських і, можливо, ще парочку звичайних. Як воно піде, побачимо. Я б хотіла встигнути сьогодні ще щось в'язати. Я знайшла майстер-клас на брокколі, а також на малинку, але не знаю, чи буде час почати їх. Якщо буде, то тоді вже в фінальному підключенні за цей тиждень я вам покажу всі свої готові роботи і продовження рубрики «Їстівне», якщо в мене ще щось буде в'язатися. Тому я побігла в'язати, а ми з вами побачимося, сподіваюся, в завтрашньому підключенні. В мене вже п'ятниця, 19 квітня, і розповім вам, що я робила вчора ввечері і планую продовжувати робити сьогодні. В одному з попередніх своїх відео я розповідала, що я домовилася зі своєю подружкою-сусідкою, що вона пофотографує мої іграшки, а я взамін зв'яжу їй великодній декор. І от нарешті вона купила заготовочки яєчок, які я маю обв'язати. Ось такі от вона купила заготовки. 5 штучок. Я маю їх обв'язати, і вона потім ці обв'язані яєчка буде вишивати. Я вже вчора ввечері спробувала обв'язати одне яєчко. Ось таке в мене вийшло. Я собі по ходу того, як обв'язувала, записувала схему.
Єдине, що я ще не сховала ось цю ниточку, треба буде її просто протягнути і сховати. Тому я сьогодні планую, не знаю, всі 5, ще десь одне яєчко, мабуть, донечка ним гралася. Мабуть, повністю всі обв'язати я сьогодні не встигну, але хоч би 2 я ще б хотіла зробити, тому що моя ця сусідка має скоро повернути мої іграшки, і мені б хотілося віддати їй зразу хоч там 2-3 яєчка, щоб вона вже почала їх вишивати. Тому на сьогодні план обв'язувати заготовки, і я вже підключусь до вас в неділю і покажу і розкажу про всі свої просування цього тижня в іграшковому бумі з Оксаною Недошитко. Всім привіт! Що ж, в мене вже неділя, 21 квітня, і в нас закінчився тиждень іграшкового буму з Оксаночкою Недошитко. Що хочу я вам сказати, що цей тиждень був в мене дійсно дуже вдалий і дуже іграшковий. Тому давайте сильно затягувати не буду і буду показувати, що ж я зв'язала. Постараюсь вам показувати по порядку, що я в який день в'язала, але, можливо, я не все добре пам'ятаю. В понеділок я вирішила позакінчувати іграшки, які в мене були в недов'язах. Значить, я закінчила ось таке от ведренятко, оформила повністю. Ведренятко готове. Далі в понеділок я закінчила ластівку. Ось така ластівка в мене теж є. Після цього я в понеділок ще закінчила каченятко. Понеділок в мене був досить вдалий. В каченятка чепчик знімається. Можна зняти і ось таке от малесеньке каченятко. Посилання на авторів майстер-класу я, як і обіцяла в попередніх підключеннях, залишу в описі під відео. Давайте якось їх будемо так всі виставляти, щоб їх було видно. І я вам могла далі вставляти в кадр іграшки, які ж у мене зв'язалися. У вівторок і в середу я працювала над ще одним своїм довгов'язом, і я закінчила ось таке от мишенятко. В майстер-класі там можна було в'язати дівчинку, можна було в'язати хлопчика. Дівчинка відрізняється тим, що в неї ще є спідничка і бантик. Я ж вирішила зв'язати хлопчика. Дуже милий, він такий, бачите, немаленький, навіть повністю не поміщається в кадр. Тому покладемо, давайте якось. Так, щось мені здається, от зараз дивлюся через камеру, наче в нього голова трішки перекручена. Хоча насправді воно симетрично. Значить так, краще. Далі я ще в понеділок чи вівторок починала в'язати ще одну іграшку з марафону. Це цеплятко. І ось цеплятко в мене теж готове. Такі губки, таке маленьке-маленьке. Дуже прикольно, швидко в'яжеться, класна іграшка. Давайте її сюди теж покладемо. Потім в мене нарешті оновилася рубрика «Їстівне» на моєму каналі. І ось такий в мене вийшов уловчик. Зібрала я аж 3 грибочка. Хотіла зв'язати ще дещо, я розглядала варіант зв'язати або малинку, або брокколі, але часу не було. Та, в принципі, і так я досить багато і гарно попрацювала. Тому в мене ще є такі грибочки. І ви знаєте, отакі от з коричневою шапочкою грибочки мені подобаються більше. Чим? Куди тікаєш? Чим ось такий. Тому якщо буду ще в'язати, то буду в'язати з такою ось коричневою шапочкою. І ще в п'ятницю і в суботу я працювала над обв'язкою писанок для пасхального декору. Далі в мене в планах сьогодні, скажу, що я обв'язала всі 5, показую вам. Ось 3 і ось ще 2. Ось така в мене вийшла обв'язочка. Планую сьогодні їх віддати своїй подружці, нехай вона далі їх вишиває. Я попрошу, щоб вона після того, як їх вишила, щоб сфотографувала і скинула мені, я вам також ставлю фотографію, покажу, що ж вийшло. Бачите, повністю все в мене навіть не влазить на мій стіл, але я думаю, ви бачите, що
робота цього тижня в мене вийшла дуже-дуже насичена. Дякую Оксанці за такий ще один поштовх пов'язати іграшки, закінчити, які в мене вже були розпочаті. І на даний момент, десь вам би ще яєчко трошечки так приткнути. Ось так покладемо, нехай лежать. І на даний момент в мене, в принципі, в недов'язах залишається всього одна іграшка. Це лялечка, яку я також починала в'язати у дуже важливому марафоні ще взимку разом з цим зайчиком. І все. В мене є замовлення, що мені потрібно в'язати, в мене є плани, що я хочу в'язати. Але так, щоб з недов'язів по іграшках, то я практично їх позбулася, чому я безмежно рада. Тому попрацювала я успішно, собою я безмежно задоволена. Оксанці і всім іншим дівчаткам, які підтримували один одного в нас в чаті та в'яжуть разом з нами такі прекрасні іграшки, я безмежно вдячна. Продовжуйте й надалі творити красу. Оксанко, дякую тобі за такий проект, дуже класний, дуже мотивуючий. Вам всім бажаю мирного неба, все буде Україна. Не забувайте переходити на канали інших дівчаток, які також беруть участь в цьому спільному проєкту. Підтримуйте їх. І також буду вам вдячна за підписку, за коментар, за вподобайку моєму відео, тому що це дозволяє підтримувати і просувати наш україномовний YouTube. Побачимося з вами в наступному відео. Бувайте!